Понад 1000 російських окупантів ліквідували за добу українські захисники. А ще наші воїни у боях знищили 8 артилерійських систем, 4 танки та збили 2 крилаті ракети. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 24 березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Українські воїни ліквідували більше як 169 170 російських загарбників. Ворог втратив 3574 танки і 6921 бойову броньовану машину. На 2616 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Більше не вражатимуть цілі 511 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 276 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшило на 5464 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували 2208 безпілотних літальних апаратів ворога та знищили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 277 одиниць. Дані уточнюються.